Моя колега Яна готує до ефіру чергову програму. Зараз робить хвилинну перерву для прийому вітамінів. Дівчина розповідає, самолікуванням не займається. Перед початком прийому препаратів цього вітамінного комплексу побувала у лікаря. Приймає Яна магній B6 для нервової системи, колаген і омега-3 в комплексі з вітаміном D. Близько півроку. Каже, перші результати поліпшення стану побачила вже за місяць. Це порадив мені лікар, норму ми підібрали, дивлячись по моєму організму, і в цілому я задоволена. Я бачу ефекти, я бачу результат, волосся росте, стан організму краще. Як і будь-які таблетки, вони мають накопичувальний ефект. Зрозуміло, що з першого прийому препарату ми можемо відчути тільки психосоматику, тобто ти за собою там от відчуваєш себе краще. Але насправді вітаміни починають діяти десь протягом місяця. Медики наголошують, для покращення самопочуття взимку край важливим є збалансоване харчування та вживання вітамінів. Це сприятиме стійкості організму до бактеріальних і вірусних інфекцій та покращує настрій. До речі, депресія часто виникає через брак вітамінів в організмі, зазначають лікарі. Також, якщо взимку з'явилися сухість та тьмяність шкіри, випадає волосся, варто звернутись до спеціаліста. Він, зокрема, призначить необхідний комплекс вітамінів. Не вистачає частіше за все у нас вітаміну А, не вистачає вітаміну Е, вітаміну С, Д. Джерело саме ультрафіолет, а так як у нас короткий світловий день, тому недостаток вітаміну Д. Також омега-3 і цинк. Якщо, наприклад, ви хочете запобігти вірусних і бактеріальних інфекцій, то назначається комплекс вітамін С, добова доза 500 мг для пацієнта. Також цинк у комбінації, тому що цинк підсилює дію вітаміну Д та С. Також рекомендують здати аналізи і лише після цього вживати прописані корисні мікро- та макроелементи. Вітамін Д, С лікарі призначають приймати з осені. Тоді ризик захворіти на грип, ковід, ГРВІ буде меншим. До того ж, вживання вітамінного комплексу убезпечить від тяжкого перебігу будь-яких респіраторних недуг. Вже вітаміни у вас є, вони накопичились і вони починають працювати. Якщо почати приймати ось коли ви захворіли, так, тобто нежит з'явився, ви починаєте пити вітамін С, то ну, він не допоможе. Тому краще починати, звичайно, з вересня і курсом пропивати вітаміни. Втім, не завжди вітаміни можуть сприяти поліпшенню стану здоров'я. Іноді вони можуть і нашкодити. Є водорозчинні і жиророзчинні вітаміни. Перші не накопичуються, тому шкоди організму не завдають, зауважують медики. А от вітаміни А, С та Е – жиророзчинні. З ними слід бути обережними, адже їх накопичення може викликати гіпервітаміноз. Перш ніж давати вітаміни дитині, теж слід проконсультуватися з лікарем. Якщо дитина доривається до смачного вітаміну, вона може собі нашкодити, як ніяк. Аскорбінова кислота за своєю хімічною структурою – це кислота. І вона може негативно впливати на жлунково-кишковий тракт, і звідтіля можуть бути проблеми. Тому вітаміни – це ліки, це не конфетка, цукерка, як батьки іноді кажуть. Окрім препаратів, корисні мікроелементи організм черпає з фруктів і овочів. Так найбільш цінними для дітей вважаються природні продукти зеленого кольору. Там є фолієва кислота, саме вона приймає дуже активну участь у формуванні кровоносної системи, а саме еритроцитів, які вже від цього залежить наш кисневий стан нашого організму, наш розвиток мозку і всіх органів. Зелені яблука вважаються кориснішими, ніж червоні. В них більше вітамінів, а от в цитрусових насправді дуже мало вітаміну С. Його набагато більше в шипшині, чорній смородині або квашеній капусті. Також лікарі додають, багатий на корисні вітаміни – гарбуз. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.